Всі ж полюбляють зранку гарнесенько поснідати. Наприклад, мій улюблений сніданок з дитинства – це смажені грінки. А ваш який? Напишіть у коментарях. Але є ще самий класичний із самих класичних сніданків – це пластівці з молоком. Але краще їх їсти з йогуртом, ну це так, просто по секрету. І саме сьогодні дуже хочеться порівняти, які пластівці смачніші. Наші всіма знайомі пластівці або польські, розповсюджені у Європі. Ну що, хватить базікати, поїхали куштувати. Але спочатку цікавий факт. Оригінальні кукурудзяні пластівці були запатентовані американським лікарем Джоном Харві в 1894 році зовсім випадково. Ну що, розпочнемо робити розпаківку. Відкриваємо польські. Дуже цікаво. Дуже прям. Ага. І все. Ні, дай мені ножиці, я манав. Воно щас тут по всій стороні. Ой, ну дуже насичений такий смак. Полуниці. Ой, вони такі, до речі, гарненькі, вони такі глазуровані, прям глазуровані. Просто на це погляньте. Ось такі. Вау! А на смак вони ще більше. Такий чітко виражений смак полуниці. Вау! Але які пластівці без молока? Молоко, будь ласка, у студію. Поїхали! І дуже, до речі, цікаво, в моїх поняттях є така історія, якщо вони дуже швидко розмикаються, це значить не якісні пластівці. Ну що, поїхали куштувати. З молоком вони відкриваються не так. Пояснюю чому. Так просто їх куштуєш сухими, чітко виражений смак полуниці, там хрумські, там хрумські. Вони хрусткі, там туди-сюди, а коли їх змішав з молоком, по-перше, вони одразу розмочилися, одразу. Чітко вираженого смаку немає, та й взагалі вони не дуже. Поїхали тепер робити розпаківку всіма відомими нашими українськими хлоп'ями, пластівцями. Де Україна? Тут. Пакетику, в коробочці і в пакетику. А тут звичайний пакетик. Ну і запах рідний такий, знаєте, такий прям от дитинство, от прям дитинство. Ну що? Поїхали. І сам цей смак дуже. Олди мене зараз зрозуміють, коли мама купує тобі пластівці і ти їх просто даже без молока їсиш, це просто бомба. Тут і дорослий мужик може сльозу пустити. Поїхали, пересипаємо їх і, звісно, молочко. Ой-ой-ой. Дивіться, ось така от історія. За вас. Я щас пісююся кіпятком, наскільки це смачно. Такий смачний! По-перше, ці пластівці, вони хоч і не виглядять дуже сильно глазурованими, вони тонесенькі, малесенькі. Я мілкуватий. Але цей смак, ти коли вже ці пластівці змішуєш з молоком, молоко стає солоденьким, таким приємним на смак. Що з цим я не можу сказати. Польські то є не то. Ну що, саме цікаве – це висновки. За ці пластівці я віддав 14 гривень, за ці віддав 75 гривень. І в цьому батлі перемагає наше. Просто наше ріднесеньке, смачнесеньке. Та й взагалі, чесно кажучи, от дуже багато в мене людей, які живуть у Європі, і вони кажуть дуже, дуже несмачні продукти. У нас тільки в Україні самі смачні, самі, взагалі, самі космічні. І вони, ну, прям, ну, дуже смачно. Ось такий у нас батл вийшов. З вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському.